Насправді у нас дуже хороші тісні стосунки з Японією. У нас є прекрасні стосунки з містом побратимом Йокогамою. Я особисто їх, до речі, підписував, коли був в Йокогамі в 13-му році. І не дивлячись на те, що нас розділяють там великі відстані і океани, у нас завжди було дуже приязні відносини. І звичайно, ми це відчуваємо і сьогодні. Ми це відчували в мирний час. Японія завжди Україну підтримувала, ви знаєте, і екологічними кредитами, і так далі. А в сьогоднішній день для нас була надзвичайно важлива позиція. Японія одна з перших країн, яка чітко зайняла позицію засудження агресії і підтримки України. І, звичайно, підтримка країн такого рівня для нас дуже суттєво важить. Хочеться, звичайно, передати слово вдячності Японії, яка, власне кажучи, мені здається, як ніхто розуміє, з ким насправді має діло, з ким має сусідство з країною-агресором, яка також історично фактично постраждала від такої агресії, тому як ніхто нас розуміє. Я думаю, що так от спільними зусиллями всього світу ми агресора і ворога подолаємо. Наша вдячність японським партнерам. І в мене є специфічне, напевно, для посил, для послання для Японії, для яке буде їм дуже зрозуміле. Напевно, чим ми завдячуємо японцям, це тим, що ми будемо використовувати і знання, і навички, якими діляться з усім світом в нашій боротьбі. Це дзюдо, це айкідо, коли ми будемо використовувати силу наших противників проти них. Саме в цій ситуації, коли ми невелика, але горда країна, проти нас такий монстр, ми будемо використовувати саме ці принципи східних японських бойових мистецтв для того, щоб подолати ворога.